Монографію «Кафедральний собор Воздвиження Христа Господнього та резиденція мукачівських єпископів в Ужгороді» презентували в Ужгородському прес-клубі. На 130 сторінках – результати наукової та реставраційної роботи упродовж 3 років. Це втілення мрії владики Мілана Шашіка. Кафедральний собор, який, можна казати, є прекрасною перлиною як архітектури, так і живопису і так далі. І можемо після всіх тих реставраційних робіт бачити красу нашого храму. Та публікація, яку сьогодні ми хочемо презентувати, якраз хоче допомогти, аби краще пізнавати історію цього храму і одночасно пізнавати, можна казати, всі ці скарби, які ми маємо. Мене то тішить, що ми це робимо в часі трудному, який ми проживаємо в часі війни. Ішлося про результати реставрації Христовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору за грантові кошти Європейського Союзу. Наймасштабніший реставраційний проєкт останніх років. Охоплював цей проєкт іконостас, повну реставрацію іконостасу, в тому числі і втрат різьблення і позолоти, а також реставрація настінного живопису, де ми вже можемо бачити повне відновлення розписів у самому храмі. У одному храмі історія мистецтва за 3 століття. Реставрація має вагоме значення для збереження історичної культурної спадщини. Адже у соборі зберігаються твори, що представляють художній спадок майстрів-фехів, а також професійний бароковий іконопис Палинського. Візитка нашого міста – це фактично з архітектурної точки зору, але важливо сказати з історичної точки зору, тому що саме з перенесенням до Ужгорода Мукачівської греко-католицької єпархії, резиденції, мається на увазі семінарії, Ужгород фактично перетворюється на центр духовний, освітній, культурний. Дякуючи розвитку освіти, з розвитку єпархії, а в єпархії інституцій таких як бібліотека, архів, семінарія і так далі, Ужгород фактично перетворюється на те, що ми можемо бачити сьогодні, і починається він з цієї епохи знаменитої епохи владики Андрія Бачинського. Проєкт має й туристичний аспект. Монографія та буклети з QR-кодом будуть доступні гостям краю. Останні пошукові та консерваційні процеси реалізували у рамках транскордонної співпраці «Реставрація спільної історичної та культурної спадщини» у містах Ужгород, Україна та Кошице, Словаччина. 29 листопада виконані роботи продемонструють безпосередньо у храмі.